Дякую, що завітали. Радий бачити. Пишаюся цією можливістю. Дякую вам. Дякую за все, що ви робите для нашої країни. Дякую. Ви жінка? Можете, будь ласка, познайомитись з Дмитром? Це Дмитро, це мій менеджер. Від сьогоднішнього дня на всі наші концерти в будь-якому місці у вас безкоштовний квиток. Назавжди. Назавжди. У вас тепер на всі концерти абонемент. Тому якщо ти захочеш прийти через 5 років або через 10, якщо твоя любов залишиться зі мною, то я буду радий бачити тебе кожного року, кожен концерт. Ми держимо вторую армію міра, вторую. Поэтому это...